Полтавській громаді планують зробити військове меморіальне кладовище, який матиме вигляд. Воно буде отак, такий вид у нього. От. І зараз планують провести розмітку, де яка буде ширина. Жителі села Біологічне хочуть відремонтувати дорогу за свої гроші. Чому? Ми гроші виділимо, вони йдуть в обласну державну адміністрацію. Ми хочемо, щоб нашу дорогу відремонтували. На Полтавщині зменшили кількість відділень, де можна обміняти лампи. І з чим пов'язано? Тільки по Полтавській області було вже обміняно близько 700 тисяч ламп. Поліція області викриває та блокує телеграм-канали, пов'язані з Росією. Як це роблять? Проект НИЯ займається тим, що він блокує та зменшує вплив цих ресурсів в кіберпросторі. На Полтавщині сьогодні попрощалися із Володимиром Школярем, який поліг на російсько-українській війні. Як повідомив Суспільному речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін, боєць загинув 19 березня під час виконання бойового завдання поблизу міста Креміна на Луганщині. 31-річний воїн мав звання солдат. Поховали бійця у селі Кіндратівка Кременчуцького району, де він проживав. Юлія Рябуха прийшла до могили свого чоловіка, який похований на Затуринському кладовищі. Іван Ковальов загинув у перший день повномасштабного вторгнення, захищаючи місто Суми під час наступу росіян. Він проходив службу тут. Я роблю зараз все можливе, щоб гідно достоїти його пам'яті. Я кожного тижня тут. Хотілося також, щоб це було не просто якесь сільське кладовище, щоб це дійсно був меморіал пам'яті. Це дуже важливо. Коли нас не буде, будуть наші діти. І вони мають на щось дивитися, вони мають знати, хто віддав за них життя. У цьому секторі, де зараз ховають бійців, планують зробити національне військове меморіальне кладовище, розповідає голова громадської організації «Сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини» Наталія Чепіга. Наразі вже виготовили проєкт облаштування території. Воно буде отак, такий вид у нього. От. І зараз планують провести розмітку, де яка буде ширина. Вже на пам'ятнику кожен принесе свою фотографію, можливо, одні хочуть, щоб хрест був збоку, другий, щоб цвіток намальований якийсь. У кожного своє, але то лише на пам'ятнику. На кладовищі планують зробити меморіал із прізвищами похованих воїнів. Також облаштувати площу, де зможуть проводити церемонії прощання із полеглими бійцями. Так, як у нас алея, на Баженка. Зроблено. Там все в плітку. Все в плітки. Ось і кожні могилки зроблені. Отак, на дерев'яні, тут на лавочці. Проєкт попередньо узгоджували з рідними загиблих воїнів, але його потрібно доопрацювати, каже директор спецкомбінату похоронно-ритуального обслуговування Дмитро Третьяков. Таке рішення ухвалили члени містобудівної комісії, які виїжджали на місце поховань. Літом був проведений тендер, визначився переможець, проєктна організація «Полтавська». Ми їм дали так завдання і вони зробили проєкт. Поставили завдання внести зміни в проєкт, зробити коригування для встановлення пам'ятників загиблим воїнам. Тому зараз ми проєкт відправляємо на доробку і потім його презентуємо. Буде по центру алея спільна і далі однакового вигляду ряди поховань військових. Перепоховань не буде, це виключно облаштування існуючих могил. Скільки усього потрібно грошей спрямувати з бюджету Полтавської громади на облаштування меморіального кладовища, нині підраховують, каже Валерій Пархоменко. Ми виділили попередньо на проєкт 4,5 і ще 4,5 мільйона гривень. Далі, якщо ми внесемо зміни в технічну документацію, просто все буде залежати від об'єму фінансування, тому що зараз прозвучала пропозиція, наприклад, щоб не було зелених зон, все закласти плиткою. Щоб не треба буде там прибирати, ходити, а тільки служба, яка обслуговує кладовище, вона там займалася цим. Тобто внесемо зміни і тоді буде зрозуміла якась цифра. Першу частину робіт планують почати цьогоріч. Зокрема, облаштувати понад півсотні могил військових, яких поховали рік тому, розповіла Наталя Чепіга. Та перед цим мають обрати підрядника. Пам'ятник ставиться через рік після поховання, що посіла земля. Перший ряд і половина другого до вересня місяця, я думаю, десь липень, серпень. Поставляться оці пам'ятники. Це в пределах 60 штук. Ховати військових на цьому секторі Затуринського кладовища почали з початку повномасштабного вторгнення Росії. Наразі тут могили понад 150 воїнів.
Звісно, вже те, що я хочу написати, то або якусь фото, я б хотіла дійсно сама це обрати. Або сподіваюся, що прийдуть його батьки, і сподіваюся, що Луганщина буде деокупована, і вони також зможуть допомогти в цьому. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава. Жителька села Біологічне Тетяна Шовгеня доїжджає за півгодини до Гожулів, що у складі полтавської громади. Цей шлях жінка долає щонайменше двічі на день. Мало того, що вона жахлива, так ще й ламається машина. Надію на наш общественний транспорт ми не покладаємося, так як він постійно ламається. Я проживаю в селі Біологічному вже 17 років. І за ці 17 років жодного разу тут не робили навіть ямкового ремонту. Нині на відновлення дороги жителі села Біологічне збирають гроші самостійно, розповіла Діана Качур. Кількість мешканців налічує близько 700 осіб. Все, що ми назбирали, це сума, яка перевищує 80 тисяч. Вже є ця сума на нашому рахунку, але все ж таки, ви розумієте, що цієї суми мало. Якщо брати наші ямки, це вже просто не ямки, а вибоїни, то це невеличкий кусочок. Якщо ми можемо залатати оцей кусочок на цю суму, то ми залатаємо правильно його, так як відповідно до норм. Цей відрізок дороги обслуговує Агентство місцевих доріг Полтавської області. Цьогоріч до планів ремонтних робіт її не внесли, розповів телефоном Владислав Чичкань. Та розпочати ремонт дороги зможуть, якщо громада спрямує гроші на співфінансування. Якщо в поточному році Полтавська міська громада обере цю дорогу, надасть співфінансування, то агентство якраз включить її в проведення до об'єктів, де буде проводитися роботи жахлового ремонту. Наразі у нас катастрофічно не вистачає ресурсів на проведення всіх ремонтів. Наразі виділяється не більше, ніж 7% від потреби на ремонти доріг. Ми гроші виділимо, вони йдуть в обласну державну адміністрацію. Ми хочемо, щоб нашу дорогу відремонтували. Що для цього треба? Полтавська територіальна громада готова співфінансувати. Не тільки Біологічне. Така ситуація у нас і Валок, Гожули, Ковалівка. Тому треба величезний фінансовий ресурс. Нині у житлово-комунальній програмі Полтавської громади передбачено гроші на ремонт лише 3 доріг у Старостатах. Цей список планують розширити, каже Юлія Городчаніна. Ми обов'язково найближчим часом маємо провести і сесію, і перед тим, звісно, підготовчі комісії щодо розподілу залишків бюджету минулого року. Це близько 700 мільйонів гривень. На минулій комісії ми давали доручення управлінню ЖКХ разом із старостами провести обстеження, і старости вже подавали на їхнє бачення, які дороги пріоритетно ремонтувати в Старостатах. Ми неодноразово зверталися колективним зверненням на ім'я уповноважених осіб, а саме таких, як Олександр Мамай, колишній мер міста, та його на ім'я його заступників, але офіційної відповіді ми так, на жаль, і не отримали. Як повідомив перший заступник міського голови Валерій Пархоменко, скільки необхідно грошей на співфінансування ремонтів, поки невідомо. Тетяна Весна, Богдан Казаріт, Суспільне новини, Полтава. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 171 730 російських військових. Із них 570 за минулу добу. Знищено, зокрема, 6966 бойових броньованих машин та 3602 танки, понад 2500 артсистем та 277 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 2235 безпілотників, майже 600 літаків та гелікоптерів, а ще більше 5500 одиниць автомобільної техніки. Збито 911 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів та кораблів. Тетяна Потькала з Полтави обмінює лампи розжарювання на світлодіодні. Прийшла сюди на центральне відділення, щоб обміняти лампочки, замінити ці лампочки на ті, які видають. Дізналася з телевізора, багато про це говорять, також друзі порадили, звернулися сюди без проблем, вони замінили. На Полтавщині до 27 березня можна було обміняти лампи розжарювання на світлодіодні в усіх відділеннях Укрпошти. Тепер же їх кількість скорочують, говорить заступник директора Полтавської дирекції Укрпошти Павло Шестопал. В зв'язку з тим, що вже основний такий попит, першу хвилю попиту ми задовольнили, вже 2 місяці розвіємо лампи.
лампи. Тільки по Полтавській області було вже обмінено близько 700 тисяч ламп. В населених пунктах, де більше одного відділення, кількість відділень, які обмінюють лампи, скоротилася в половину. На всіх відділеннях, які вийшли з даного проєкту, роздруковуємо оголошення, вішуємо на вході, де пишемо адресу найближчого відділення. Якщо клієнт хоче забронювати через Дію, в Дія не буде підтверджувати заявки на ті відділення, які вже вийшли з проєкту. Потрібно з собою мати лампи накалювання до 5 штук цілі робочі, паспорт, код і номер телефону. Бажано краще, якщо людина зареєструється в Дії, тобі ж це гарантія того, що людина отримає ці лампи, і вони резервуються саме під замовлення. Якщо вже один раз поміняли 3, то ще 2 поміняти не зможуть. Обміняв лампи Юрій Баришніков із Полтави. Давно вже знав об цій акції, тільки все нікуди було. Тож було раніше по всім почтовим відділенням. А тепер прийшлося сюди прийти. А я дзвонив на своє відділення. Сказали, все вже. В квітні буде зменшена кількість відділень, буде залишитись по одному відділенню в кожному населеному пункті. Якщо відділення одне, то воно, звичайно, залишається. І останній етап – це коли залишиться лише одне відділення, це обласне. Далі вони будуть утилізовуватися. Проводиться тендер для визначення переможця, який буде здійснювати утилізацію. Нагадаємо, у Полтаві безплатно обмінювати лампи розжарювання на LED почали від 30 січня, а від лютого це можна зробити і в райцентрах. Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава. Блокуємо наркокрамниці, блокуємо різні облікові записи російських пропагандистів, можливо, якісь фейкові інформації. Інспектор кіберполіції Полтавщини Владислав Антонов показує, як працює телеграм-канал «Стопраша Мрія». Його роботу забезпечують правоохоронці разом з волонтерами. До війни ресурс використовували для викриття наркомагазинів. Наш ворог починає розповсюджувати різні фейки, неправдиву інформацію або ж просто розповсюджує інформацію про військові об'єкти, про персональні дані звичайних громадян України в мережі інтернет, а саме проект «Мрія» займається тим, що він блокує та зменшує вплив цих ресурсів в кіберпросторі. Канал «Стопраша Мрія» має майже 300 тисяч підписників. Вони можуть додавати посилання на сумнівні акаунти, а також блокувати їх. Долучитися може кожен. За час повномасштабного вторгнення вдалося заблокувати більше 22 тисяч ресурсів, розповів Владислав Антонов. Ми дуже плідно співпрацюємо з закладами вищої освіти, з старшими класами в школах, з адміністраціями. Дуже багато людей з Польщі, з Франції, з Германії, які також долучаються, допомагають. Щоб приєднатися та блокувати інформаційні ресурси Росії, потрібно перейти за посиланням «Стопраша Мрія» і доєднатися до телеграм-каналу. Займає у вас 15 хвилин буквально для того, щоб заблокувати пару ресурсів. Ви можете це за чашкою кофе зранку зробити, а це ваша скарга, вона дуже сильно допоможе. Я вважаю, що це дуже важливий внесок, важливий вклад. Таким чином ми працюємо як антирозвідка. Так, мені приходило повідомлення про те, що є такий канал. Да. Можна долучитися, да. Не моніторили цю ситуацію. Кидає скарги та розповсюджую, щоб на це не велися, і розповідаю, що цьому сайту не потрібно довіряти. Фейкова інформація – це не добре, і з цим треба боротися. Віра Чиж, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарно з проясненнями погоду. Вночі невеликий дощ з мокрим снігом, вдень без істотних опадів. Вночі та вранці місцями ожеледиться. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, пориви вітру 15-20 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 3 морозу до 2 тепла, вдень 0 плюс 5. В обласному центрі вночі мінус 1 плюс 1, а вдень від 2 до 4 градусів тепла.